Добрий день. Сьогодні 22 серпня 1923 року, День Незалежності України. У нас тут бджілки побудували тризуб. Зараз будемо його знімати. Забирати бджілок. І подаруємо всім тим, кому не байдужа Україна. Вітаємо з Днем Незалежності українців, громадян наших, військових, які захищають нашу Слава Україні! Слава Україні! Україна є, була і буде. Да. Героям слава! Героям слава!